Доброго вечора усім глядачам. Підбиваємо підсумки четверга. Спочатку коротко про головні теми випуску. Артилерія – бог війни. Що терміново потрібно в зоні АТО? Хто одягає армії у термобілизну? На полігоні Житомирського навчального центру бійці-резервісти 26-ї артилерійської бригади провели навчання. Тривала підготовка місяць. Тепер хлопці готові вирушити на схід. Із яким багажем їдуть на війну – дивіться далі. Швидкість, точність, командність – саме це дає змогу артилеристам 26-ї вкластись у норматив. Це 14 хвилин на те, аби зайняти позиції, розгорнутись, підготувати гаубицю, зробити до 4 пострілів та залишити позицію. У кожного члена розрахунку чітко розписані ролі. Керує процесом командир гармати. Батарея має єдину ціль для ураження, тож усі снаряди повинні лягти в одну й ту саму точку – так званий котел. За місяць навчання резервісти вже пристрілялись. Командування каже, до бою готові. Завдання виконали по точності, може, відмінно, по часу задовільно. Трошки ще хотілося більше часу позайматися, тобто ще підвищувати навики для того, щоб по часу ці показники були, але в цілому задовільно. Артилеристи Віталій та Олег з Вінниччини. Від самого військкомату разом. Віталій – командир гармати, Олег – номер обслуги. До служби у 26-й бригаді з гармат жодного разу не стріляли. Ну а тут навчились. Багато навчилися, навчили нас львівські курсанти, які я передаю огромний привіт, пацани. Да. Дуже слава Україні! Героям вас не підведемо. Да. А важко було вчитися? Поначалу, чуть-чуть, але... А кому легко? Да. Як то кажуть, тяжело в ученнях, но легко в бою. Навчати новобранців справа непроста, але часто-густо вони можуть показати навіть кращий результат, аніж строковики, бо добре усвідомлюють, для чого прийшли в армію. Вони зрілі люди, вони розуміють, для чого вчитися. Бо так, раніше так говорили, що солдат спецслужба йде, да? А ці розуміють, що вони прийшли відстояти свою землю і вчаться на своєму ділу, щоб відстояти свою землю. Таких потужних артбригад, як Бердичівська 26-та, на озброєнні якої не тільки гармати та САУ, в Україні більше немає. Свою боєздатність хлопці вже довели під час бойових дій на Сході. Поповнення, яке готується, обіцяє, честі артилеристів не зганьбить. Ольга Сольвар, новини, телеканал «Віта». Потреба номер один для бійців АТО на сьогодні – це теплий одяг, наголошують молоді вінницькі активісти громадської організації «Центр європейських ініціатив». Хлопці та дівчата, від яких від 13 до 28 років, об'єднали зусилля та розгорнули збір допомоги військовим. Ось уже 2 місяці, як у фоє готелю «Південний Буг», із 10 ранку до 8 вечора працюють волонтери. Вони ж особисто відвозять допомогу на Донбас. Зробили 4 ходки. Спочатку це були 2,5 тонни гуманітарки. Останні рази до 10 тонн. Кажуть, люди постійно приносять їжу, одяг, гроші. За кожну копійку активісти звітують у соцмережах. Ми стараємось, виконуємо нашу роботу максимально прозоро. Стараємося це робити. Ми постійно робимо звіти на наших сторінках у соціальних мережах, таких як ВКонтакті, Фейсбуці. Постійно є фотозвіти, кому що ми передали. А тим часом утеплювати українських військових почали трикотажники Вінницького товариства глухих. Першу партію білизни вже відправили на схід. Завершити пошиття наступної планують до кінця місяця. Як виконують замовлення для передової, знає Тетяна Орлова. Майже 500 комплектів теплої бавовняної білизни відправили Вінницькому батальйону номер 9 у зону АТО. Їх виготовили на виробничій базі товариства «УТОГ» за стандартами Міністерства оборони. Це означає трикотаж без синтетичних домішок. Перша партія вже відправлена. Це замовник облдержадміністрація вже відправлена. А друга партія в кінці місяця тільки для миротворчого батальйону, я так розумію, Вінниччина. Зараз підприємство забезпечує спідні підрозділи Служби безпеки України. Однак держзамовлення для трикотажників – рідкість. Щоправда, з початком воєнних дій на Сході активізувались волонтери.
В основному волонтери з Дніпропетровської області, Житомирської області, Івано-Франківської області і інших областей. Це поставка в таких більш-менш непоганих кількостях. Вінниця буквально ось було замовлення для військових частин. А кілька місяців тому за власною ініціативою слабочуючі трикотажники виготовили патріотичні тільники. Певні, саме такі повинні носити українські бійці. Тільник патріота і виготовляємо як і майку, так і інші вироби для того, щоб все-таки була в Україні національний патріотизм, якого сьогодні багатьом, можливо, не вистачає. Один комплект звичайної білизни коштує 95 гривень, на чесної – 105. Однак ціна постійно міняється. Постачальники миттєво реагують на стрибки долара підвищенням вартості сировини. Дуже важко сьогодні конкурувати, звичайно, з таким явищем, як стоки, секонд-хенди, одяг на вагу, що, звичайно, підриває сьогодні національного виробника. Магазини даної сфери ростуть, як по Вінниці, не знаю, як гриби. Трикотажна фабрика Вінницького УТОГу – одна із небагатьох в Україні, що має замкнений цикл виробництва. Він розпочинається виготовленням полотна, а завершується готовою продукцією. Виробнича потужність підприємства складає 2 мільйони одиниць на рік. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ну а ми продовжуємо наш випуск. Не перемикайтеся і дізнаєтесь про наступне. Рада підприємців «Пригода», том 2. Сів за кермо, мобілку геть. Байкер провідений у військовому шпиталі. На Вінниччині готуються до нового опалювального сезону. Керівництво області не приховує, ситуація складна. Через енергетичну блокаду Росії цієї зими скоротять споживання природного газу в соціальних та житлово-комунальних сферах. Вихід вбачають у впровадженні енергозберігаючих технологій. На це з області цьогоріч має піти майже 24 мільйона гривень. Наразі у бюджетних закладах активно утеплюють стіни, замінюють вікна та двері, ремонтують котельні. А в 136 установах області системи обігріву переведуть на альтернативні види палива – дрова, вугілля, брикети, деревину, пілети. Заощаджувати енергетичні ресурси планують і за рахунок виробництва власної електроенергії. В даний час в області працює 19 малих гідроелектростанцій та 14 сонячних електростанцій. В першому півріччі ними було відпущено споживачам 70 мільйонів кіловат-годин електроенергії, або це еквівалентно 22,8 тисяч тонн умовного палива. Шукаємо активних та ініціативних. Представники колишньої ради підприємців при облдержадміністрації закликають бізнесменів приєднатися до них і створити нове об'єднання. Попередню раду розпустив голова облдержадміністрації Анатолій Олійник. Активісти вирішили її відновити. Вже й окреслили план дій, аби ефективно і разом з владою вирішувати проблеми бізнесу. Рада підприємців при облдержадміністрації відновить свою роботу. Тиждень тому ту, що проіснувала 3 роки, розпустив губернатор. Мовляв, була недієвою. Це спричинило конфлікт з колишньою головою ради Аллою Алексінцевою. Предыдущий, как бы, руководитель совета, он хотел отчитаться и показать, что что-то было сделано для того, чтобы был как бы вопрос о том, чтобы человек продолжил выполнение своих обязанностей. Вот. Но получилось так, что предприниматели, которые находились в зале, они посчитали, что так как за 3 года совет собирался два раза, то нет смысла как бы в отчете о его работе и все. Створити нову дієву раду зініціювали підприємці-активісти. Вони прагнуть запровадити інші підходи до вирішення проблем бізнесу. Для початку провести моніторинг всіх галузей. Ми зібрали розницю, да? Ми йшли по проблемному кругу. Тобто був модератор і там проблеми. Вони обозначили, у них є там 12 проблем. Следующее. Причины возникновения. Они показали. Вот такие-то вот у нас причины возникновения. Третье. Что нужно сделать?
определили по каждой проблеме, что возможно сделать. И четвертое, как найти это ресурс и какой ресурс для этого нужен. Боротимуться підприємці із загальнодержавними проблемами, такими як податкові ставки та дозвільні процедури. Та не тільки це гальмує розвиток бізнесу, вважає підприємець Тетяна Валуйська. Жінка переконана, немалу роль грає неосвіченість підприємців. У нас підприємці більше по таким інтуїтивним способам діяли. И они вывели на определенный уровень свои бизнесы, ну, если мы сейчас не говорим о стартапах. А теперь этот бизнес, вот его нужно систематизировать и сделать его стабильным. И вот здесь возникают сложности, потому что систематизация уже требует определенных знаний. Аби допомогти колегам, Тетяна розробила цілу стратегію. Її винесе на розгляд Ради підприємців. Там на активних та ініціативних чекають, закликають долучатись і об'єднуватись задля спільного блага. Нам треба, щоб представники районів були максимально представлені в цій раді, щоб ми знали не тільки вінницькі проблеми, а ще й районні проблеми. І впливали на події вирішення цих самих проблем. По постанові 526 Кабінету міністрів голова обласної ради має на протязі 30 днів затвердити остаточний склад ради підприємців. І таким чином це вже буде легітимний орган, який може працювати і визначати свої пріоритети, а також визначатись керівним складом і всім іншим. Перше засідання нової ради підприємців заплановано на 2 жовтня. Активісти кажуть, часу гаяти не слід, адже від розвитку бізнесу залежить економіка країни та регіону. Тим паче, що зараз Україна на шляху децентралізації. Оксана Святенко, Євген Кришталь, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Полювання на балакучих водіїв відкрили працівники автоінспекції міста й області. Зупиняють тих, які розмовляють по мобільному під час руху і пояснюють їм усю трагічність ситуації. Адже лише за 1 секунду ситуація на дорозі може змінитись кардинально. Нагадаємо, розмовляти за кермом категорично заборонено правилами дорожнього руху. За порушення передбачений штраф від 425 до 510 гривень. У рейд із вартовими доріг вирушила і наша Олена. Добрий день. Інспектор ДПС міста Вінниці, старший сержант Маршук. Інформуємо вас, що з 10 вересня по 30 вересня проводиться профілактична робота під назвою «Мобільний телефон». От, чи знаєте ви, що заборонено користуватися мобільним телефоном, тримаючи його в руках, коли керуєте транспортним засобом? Знаю, так. Будь ласка, прийдіть посвідчення водія, реєстраційний документ транспортного засобу. Як ви вважаєте, доцільно проводити такі відпрацювання? Це дуже важливо, щоб порядок був на дорозі, щоб люди були більш уважні за рулем, согласен. Кожен другий водій однією рукою тримає кермо, а іншою – телефон, констатують даївці. Кажуть, під час таких перемовин реакція людини сповільнюється на 1 секунду. Тож водієві потрібно утричі більше часу для реагування на складну дорожню ситуацію. Внаслідок цього гальмівний шлях збільшується приблизно на 25 метрів, а відтак і вірогідність виникнення аварії. Одна секунда уваги може коштувати життя або здоров'я іншим учасникам дорожнього руху або самому ж водію. Цього року в області сталося понад 1500 ДТП, 15% з яких через відволікання водіїв на балачки по мобільному. Чи знаєте ви, що забороняється користуватися засобами зв'язку під час руху транспортним засобом, так, тримаючи знаю. Його в руках? Так, знаю. Знаєте? Так. А чому ви тоді обрали телефон тільки ще до руки? Так просто вийшло, позвонили, я просто помаленьку їхав, не нарушаючи, а так вийшло, що... Будь ласка, послухайте водія. Ну, на другий раз вже буде наука, мені більше так робити не буду. Упіймати водія за розмовою під час руху складно, говорять інспектори, адже іноді важко довести сам факт. На це впливають саме тонування скла автомобіля, також погодні умови і розташування транспортного засобу, який рухається по проїжджій частині дороги. Під різним кутом просто не завжди можна зафіксувати саме дане порушення. Але працівники ДАІ за допомогою відеокамер фіксують, і на сьогоднішній день вже складено таких 75 адміністративних протоколів. Це не просто забаганка ДАІ, а цілий пункт у правилах дорожнього руху. Усі, хто не дотримується цього, здавалось б, найлегшого з правил, штрафують. Розмір покарання від 425 до 510 гривень. Якщо при цьому виникне аварійна ситуація, штраф збільшиться до 850, а порушника можуть позбавити права керування на строк до року. У перспективі, якщо Верховна Рада дослухається до пропозицій даївців, планують штрафувати і пішоходів, які, перетинаючи зебру, розмовляють по мобільному. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Ну а вінницькі байкери навідалися у військовий шпиталь, аби підняти дух бійців, які лікуються там після поранень в боях на сході. Майже 30 залізних коней припаркували біля центрального входу лікувального закладу. Демонстрували військовим усю потужність чоловічої забави на колесах. Розповідали про можливості мотоциклів та стиль свого життя. Головна ціль приїзду – відволікти солдатів від смутку і передати свій байкерський дух. Спілкування відбувалося під музичний супровід вінницького гурту «Ларус». Його соліст Максим Кохан – теж байкер. У них на сегодняшний день в этом санатории, у них главная цель – реабилитация. То есть помочь им в реабилитации, собственно, психической. Якось там забываешь про то все, відволікаєшся від того всього, від цих стійності, всього атмосфери цієї. Забуваєш, що ти в госпіталі знаходишся, на якомусь десь відпочиваєш. Тож ушпиталеним захисникам бажаємо швидкого одужання і наснаги тим, хто зараз на фронті. І з новинами на день сьогоднішній у мене все. Подробиці шукайте на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. Ну і дивіться нас, звичайно, щодня. В прямому ефірі о 19:00 по буднях, як завжди, говоримо лише про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Миру вам і віримо у перемогу. У п'ятницю 19 вересня у Вінниці очікується малохмарна погода без опадів. Вітер буде південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі не більше, аніж 5-8 тепла. В день стовпчики термометру сягнуть позначок 16-19 вище нуля.